разговаривали, речь про... Ну, такая вот была. Стала такая разговорная речь. И что еще? Хрипота, лазуть. В общем, слюна оттуда идет, а туда не могу ее лазнуть. Зараз як себе почуваєте? А зараз нормально. Так описує симптоми хвороби пан Сергій із Красилівського району. Чоловік опинився на лікарняному ліжку після вживання домашньої консервації. Спочатку його намагалися лікувати у районній лікарні. Проте там не було спеціальної сироватки від ботулізму. Вона, до слова, єдиний засіб, здатний врятувати від небезпечної хвороби. Тож Сергія направили до обласного центру. Захворів він 2 числа, це в Красилові, там був ЦРЛ, сиворотка не вводилась, тому що її не було доставлено сюди. У нас він отримав ботуліновий антитоксин, це в повному обсязі. Ну, зараз вже лікарня виколола весь, що в нас вже, виходить, немає його. Таке. По стану, то, виходить, йому трошки краще. Та чим лікувати інших хворих у таких випадках, достеменно невідомо. Як запевняє головний медик області, при діагностуванні ботулізму сироватку для подолян позичать в іншому регіоні. Коли ж насправді всі спеціальні препарати таки з'являться в українських лікарнях, питання відкрите. За інформацією вже столичних чиновників, ліки, сироватки та вакцини для щеплень можуть надійти до медзакладів вже у липні-серпні. Утім, це вже не перша дата, яку називають у профільному міністерстві. Зараз з міністерством опрацьовується якнайшвидше процедура реєстрації і вакцин, і сироваток. Всі ми налаштовані на те, щоб якнайшвидше, без бюрократичних проволочок, провести процедуру реєстрації з тим, щоб виробники мали можливість завести вакцини і сироватки в Україну, з тим, щоб ми могли теж максимально оперативно розподілити їх регіонами нашої держави. Будемо розраховувати на те, що це відбудеться найближчим часом. Давайте з огляду на те, що я не хотів би зараз помилитися в тижнях, я обмежуся такою дипломатичною відповіддю. Тетяна Просикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.